каналі НТК інформаційний підсумок «Події року». У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Ось і завершується 2018 рік. Протягом 12 місяців наша телерадіокомпанія НТК працювала для вас. Ми проводили відеозйомки багатьох подій, реагували на ваші прохання, намагалися усе робити професійно, оперативно і правдиво. Ми вибрали кілька матеріалів позитивних, щоб негативні залишилися у році, що минає. Отож, разом пригадаємо найцікавіші моменти. Коломия відсвяткувала День міста. Цьогоріч Писанкові виповнилося 777. У переддень та на Спаса вулиці Коломиї були переповнені містянами та гостями, для яких підготували різноманітні заходи. Привітати Коломию зі святом приїхали офіційні представники Одещини та Донеччини, а також Польщі і Македонії. З останнім керівництво нашого міста підписало угоду про співпрацю. Уже традиційно у День міста оголосили нових почесних мешканців Коломиї. Цьогоріч ними стали Василь Зубанич, Герой України та командир 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, яка дислокується у Коломиї. Також звання почесного мешканця міста присвоєно посмертно Тарасу Мельничуку. Високу нагороду отримав і Микола Савчук. Краєзнавцю, письменнику, фольклористу вручили літературну премію імені Тараса Мельничука за книгу «Коломийська історія Шерлока Холмса». Кількох коломиян також вписали до місцевої книги шани, а ще вручили подарунки найстаршим та наймолодшим мешканцям міста. До пізнього вечора у середмісті лунала музика. Для гостей та коломиян співали Тарас Петрененко та гурт «Козак Сістем». У нас два свята. Це свято Преображення Христового і День народження міста. Здоров'я вам, наснаги, злагоди ваших сім'ях. Головне – спокою, терпіння і миру. Ті, хто приїжджають в Коломиї, ніколи не можуть забути, що таке Коломиї, що вони там хоча б один раз в житті побували. І цю славу ми, як коломияни, несемо далеко-далеко за межі нашого рідного міста. Вам, дорогі коломияни, бажаю тільки одного – міцного здоров'я, достатку, щоб в ваших оселях лунав дитячий сміх і наші коломийки. Всього вам найкращого! З днем народження, Коломия! Є давня коломийська коломийка, яка ніби жартівливо говорить «Коломия не помия, Коломия місто». А це насправді давнє твердження, що Коломия – це вільне місто магдебурзького права. Воля в українській мові має два значення. Це свобода – бути вільним містом вільних людей, і це сила – сила волі. А сьогодні наша робота – робити своє. Бути сильним і вільним. Будемо разом. Щира молитва, вона здатна преобразити не тільки Ісуса. Це є підказка в тому, що кожен з нас, завдякуючи щирій молитві, може преобразитися. Всіх зі святом! Слава Ісусу Христу! Підписання угоди про співпрацю між містами Коломия, Україна, та містом Кратово, Македонія. Присвоїти звання почесний громадянин міста Коломиї Зубаничу Василю Івановичу,
полковнику Збройних сил України, командиру 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Героїв України. Слава Україні! Слава! Це шеврон нашої частин, наших підрозділів, які зараз безпосередньо виконують задачу. Для того, щоб ви завжди пам'ятали ті частини, ті підрозділи, завдяки кому ми зараз маємо можливість тут зібратись і святкувати цю чудову річницю. Присвоїти звання почесний громадянин міста Коломиї посмертно з нагоди відзначення 80-річчя від дня народження Мельничуку Тарасу Юрійовичу, поетові, лауреатові національної премії Тараса Шевченка, політв'язню радянського режиму. Присудження звання лауреата Коломийської міської літературної премії імені Тараса Мельничука за 2018 рік. Премія присуджується Миколі Савчуку із книжкою «Коломийська історія Шерлока Голмса». Рідко яке українське місто має літературну премію, а наше місто має. І треба, щоб ця традиція підтримувалася. Цьогоріч оновлювалася і медицина. Мова не лише про реформу цієї галузі, а й про відкриття нових відділень та придбання нового медичного обладнання. Урочисте відкриття у Коломийській центральній районній лікарні. Тепер є нове відділення екстреної медичної допомоги та кабінет з ангіографічним обладнанням. Усе це вдалося зробити за кошти бюджетів різних рівнів. На відкриття приїхали народні депутати, керівництво області, району та міста. Ремонтні роботи в Коломийській центральній районній лікарні тривають уже давно. Багато хто очікував і нового приймального відділення, бо старе взагалі було нікудишнім. І от нарешті сталося, завдяки фінансуванню бюджетів різних рівнів, тепер людей прийматимуть у людських умовах. Діагностику проводитимуть на сучасному обладнанні, переконує головний лікар Петро Лесів. Ми можемо запевнити, ті все обладнання, яке в минулому році ми закупили, воно працює. Я думаю, що ви вже всі переконалися в тому. І ще можу запевнити те обладнання, яке тут буде в найближчий час. Воно теж буде працювати. Я вам даю запевнення. Я вам щиро вдячний за ті кошти, які були залучені сюди. Тому що без них то дуже складно. А дякую Петру Лесію багатьом. Міському голові, голові райдержадміністрації, обласним чиновникам, депутатам, міським, районним та обласним і народним депутатам Андрієві Іванчуку та Юрієві Тимошенку. Завдяки їм вдалося не лише зробити нове приймальне відділення, а й отримати ангіограф. Це найсучасніше обладнання експертного класу, яке діє за типом рентгена і застосовується в кардіології для виявлення і лікування захворювань серцево-судинної системи людини. Сертифікат на цей апарат подарував прем'єр-міністр Володимир Гройсман 13 медичним закладам України, серед них – Коломийській лікарні. І, власне, саме тут, у нашому місті, він запрацює першим. Ви дуже круті, ви дуже молодці, я вам пишаюся, що ви дійсно обігнали всю Україну, ви отримали це обладнання, і ви його не на складі тримаєте, не входите навколо нього, ви взялися всі разом, і всі разом його запустили в роботу. Коли ми будували поліклініку, коли ми вибирали обладнання, коли ми зараз робили реконструкцію в лор-відділення всюди, я от бачу, наскільки лікарі прогресивні, наскільки наші коломийські лікарі знають сучасні технології, які вони цікавляться, що є в світі, але, на жаль, в них немає цих можливостей. І зараз останнім часом, то що держава, ці всі програми Державного фонду регіонального розвитку, соціально-економічного розвитку, дає нам можливість і трошки наша робота там в Києві і за допомогою обласної влади, десь трошки ми ковдру на себе перетягуємо, але я думаю, ви за це на нас не будете сварити. І саме основне, що лікарі хочуть. Тішуся також тим, що я посеред вас, тішуся тим, що з чистою совістю можу прийти сюди, знаючи, що і я свою скромну цеглинку доклав побудову цього світлого храму охорони здоров'я
Коломийщини. Кошти, якщо вони йдуть, наприклад, з Києва на округ, ну, якось через мене, так, то так сталося, що 2016 рік – це шосте місце по Україні серед всіх 422 депутатів, 17 рік – восьме місце по Україні, але заслуга в першу чергу не моя, я хочу, щоб всі знали, пан Андрій так надто скромно тут про себе говорить, це ж в першу чергу його заслуга, без його потужної підтримки цього не було би ніколи, і я думаю, що, можливо, колись, уважно проаналізувавши хід історії, бодай навіть незалежної України, ми побачимо, що цей період, який почався не так давно зміною попередньої влади, можливо, колись хтось навіть і не назве епохою відродження. На урочисте відкриття приймального відділення та кабінету приїхали гості з області. Як запевнили народні обранці, завдяки їм, зокрема, в Коломиї вдалося отримати ангіограф. До слова, його вартість понад 23 мільйони гривень. Ангіограф, ну, я не є глибокий спеціаліст, але, на мою думку, він зможе набагато покращити як саме лікування, так і запобігати багатьом сердечним захворюванням. І це не десяткам, а сотням майбутніх пацієнтів. На Коломийщині найбільше різноманітних подій відбувається, що стосується розвитку медицини, системи охорони здоров'я. І там, де є системна постійна робота, там є результат. Чому сьогодні є результат? Тому що була консолідація зусиль. Працює в Коломийській центральній районній лікарні 1400 осіб. Дозвольте від їхнього імені запевнити, що от дане приміщення буде використовуватися, експлуатуватися по напрямку відповідному. Дозвольте вам подякувати за те, що ви вже зробили і ще в майбутньому зробите всім. І від імені вже всього населення нашого Прикарпаття низький уклін всім медикам Прикарпаття за їхнє добро, яке ви даруєте людям. Нехай воно вам вернеться з сторицею. Найбільше раділи оновленню в лікарні очільники міста і району. Їм дякували за зусилля, які вони доклали для цієї справи. А вони натомість дякували усім за співпрацю і виявили сподівання, що це не остання допомога області та держави нашій медицині. Керівники кажуть, ідея мати нове приймальне відділення народилась багато років тому у тодішнього головного лікаря Ірини Садов'як та її заступника Віктора Бойка. Коли у 16-му році я прийшов в центральну районну лікарню, в мене було тоді 100 тисяч гривень. І в нас були великі амбітні плани з колегами, з міським головою, головою районної ради про те, що давайте розпочнемо ремонт у центральній районній лікарні. Багато хто сміявся, казав, ну неможливо за 100 тисяч гривень щось зробити на той час. Але ви знаєте, головне, що всіх навколо треба було запалити. Скільки разів народні депутати відв'язали, скільки Марія Володимирівна з нами тут вимучилась, коли ми працювали над поліклінікою. Голова обласної ради, перший заступник, міський голова, всі депутати просто. Розумієте, мені було дуже приємно, що у кожного загорівся той вогник. І ось з невеличкого такого вогника розгорілося велике вогнище наших надій і втілення їх у життя. Ми нічого не видумували, ми подивилися декілька приймальних модернізованих відділень навіть у сусідніх областях і зупинилися на Франківській міській лікарні і десь то, що там, ми десь старалися тут облаштувати так тут. Час пройде, нас не буде, але це приміщення залишиться, воно буде давати життя, продовжувати життя і, напевно, в цьому найбільший зміст сьогоднішньої події. Я вам всім дякую за ту роботу, Любомиру Олексійовичу особливо, це його об'єкт був, він не давав жити нікому, він досяг цього. Я би хотів тепер звернутися до медичних працівників. Влада зробила, але результат буде тоді, коли туди зайде пацієнт, вийде здоровіший, кращий. І це тепер залежить від вас. Наснагиво і до скорішого результату. Перед тим, як перетнули стрічку, владики Василь Васюк та Юліан Гатала поблагословили лікарів і майбутніх пацієнтів на працю і лікування тут. Приймальні такі покій, де людям треба надавати першочергову, негайну, ургентну допомогу. І це є. Я радий того, що в Коломиї завдяки нашим жертводавцям, завдяки нашим землякам, котрі мають певну вплив, мають певну владу. І що ми маємо? Коломия розвивається. Це радіє наша душа з цього. Господи, нехай Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, допоможе кожному медичному працівникові. Тут, в
фахово допомогти тим людям, котрі будуть до вас звертатися. Але в першу чергу лікуйте словом. Лікар, однозначно, це знаряддя в руках Божих у боротьбі проти хвороби. Я сподіваюся, що з нашою молитвою, спільною сьогодні тут, з освяченням тих оновлених приміщень, тут запанує якась особлива благодать Божа. Бажаємо вам, дорогі лікарі, ті, які будуть тут трудитися, працювати, лікувати, щоб ви залишалися завжди здоровими і Богом благословенні, щоб ваші пацієнти так само завдяки вам отримували в очікуване одужання, повернення свого здоров'я. А всім, хто долучилися до цього приміщення, до того, щоб воно стало таким прекрасним, просторим, яке б сьогодні відповідало вимогам часу, нехай Господь благословляє за їхні труди. До слова, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, Коломийська центральна районна лікарня є центром госпітального округу. Змінюється її структура і планується відкриття нових відділень. Тут надаватимуть допомогу майже 300 тисяч людей – мешканцям Коломийщини, Снятинщини та Городенківщини. Оновлений операційно-родильний блок урочисто відкрили у Коломийському пологовому будинку. За майже 8 місяців роботи тут капітально відремонтували 4 пологові зали, коридори, ординаторські. Усе за кошти із державного, районного і міського бюджетів. Долучилися до ремонту і меценати. На урочистому відкритті побували мої колеги. Минулого року у Коломийському пологовому будинку відкривали оновлене приймальне відділення та розпочали реконструкцію подвір'я медичного закладу. Тоді обіцяли, на цьому роботи не завершаться, і в жовтні розпочали ремонт родильно-операційного блоку. Це фактично серце пологового, каже головний лікар медичного закладу Богдан Ленчовський. Адже тут на світ з'являються маленькі коломияни. І важливо, щоб їм та новоспеченим матусям було комфортно та затишно, наголошує Богдан Ленчовський. Чим буде у нас у пологовому будинку красивіше, тим більше до нас будуть приїжджати жінки. За майже 8 місяців роботи у операційно-пологовому блоці провели капітальний ремонт. Тут замінили фактично усе – водопостачання, тепломережу, освітлення, продовжує Богдан Ленчовський. Тут все помінено, починаючи від світла, від проводки, каналізації, ну все тут капітально проведено, тут все нове, тут старого не залишилося нічого. Роботи зроблено якісно, дуже гарно, уютно, світло. Поки в оновлених пологових залах ще не народжували, та після миті урочистого відкриття тут народжуватимуть усі коломийські та й не тільки матусі, переконує завідувачка першого фізіологічного відділення Коломийського пологового будинку Світлана Яворська. Вона каже, для матусь важливо не лише добре медичне забезпечення, а й комфорт та затишок. Яку би психопрофілактичну підготовку жінка не мала, починаючи з жіночої консультації, все рівно, попадаючи сюди в пологові зали, значить, вона має страх. Але зараз, в даний час, я собі думаю, кожна жінка, котра сюди прийде, вона прийде усміхненою, тому що сонячно, гарно. Загалом на ремонт витратили майже 900 тисяч гривень, розповідають медики. Це кошти з державного, міського та районного бюджету. Також долучились місцеві підприємці-меценати. Найбільша частина суми надійшла з держбюджету за сприяння народного депутата Юрія Тимошенка. У нас пріоритет номер один – це медицина, це діти. Вже десь порядка 900 тисяч загалом пішло кабмінівських. І це, обіцяю вам, що це не кінець. Просто не можемо дати все і відразу. Але потрошечки, крок за кроком. Окрім оновлених залів, придбали й обладнання для пологового будинку, зокрема операційний стіл та 2 кардіомонітори. Це за кошти з місцевих бюджетів. За сприяння депутатів районної ради, міської ради, обласної ради, нашого народного депутата України Андрія Іванчука. Кожен по краплинці, знаєте, як ту ниточку і бідному на сорочку, так і для нашої медицини, для наших установ ми всі знесли і отримали непоганий результат. Коли
перераховували тих, хто долучився до цієї справи. Було приємно, тому що починаючи від підприємців міста, району, закінчуючи Кабміном, Верховною Радою, всі долучилися до цієї справи. І так воно має бути. Якщо ми хочемо зробити добру справу, а це, безперечно, добра справа, повинні долучатися всі. Хочу зауважити, це не є заслуга влади, це є обов'язок влади. І є дві категорії, які зможуть оцінити нашу працю. Це ті молоді мами, які будуть народжувати, і ті працівники, яким тут буде комфортно працювати. Медики кажуть, ремонту потребує ще й післяпологове відділення, аби породіллі відчули себе у медичному закладі не хворими, а щасливими, новоспеченими матусями. До слова, за останні 5 місяців у Коломийському пологовому на світ з'явилось майже 600 малюків. Ольга Гериджук, Андрій Флоря, події НТК. У Коломиї розпочали підписувати електронні декларації з медиками. Першим угоду із сімейним лікарем підписав міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Також офіційно сімейних лікарів мають заступники мера та чимало депутатів. Щоправда, кілька десятків коломиян зареєстрували у тестовому режимі напередодні. Саме цей документ найнеобхідніший при підписанні електронної декларації з сімейним лікарем. А ще варто мати з собою мобільний телефон та ідентифікаційний код. Тоді лікар зможе за кілька хвилин нести ваші персональні дані у загальнонаціональну систему All-Health. Опісля роздруковує декларацію і ви повинні її підписати. І ось тут, власне, декларацію. Обираєте свого лікаря. Нічого складного, і ми бачимо, що це займає досить короткий термін часу. Ігор Слюзар – перший коломиянин, який офіційно уклав угоду з сімейним лікарем. Ділиться, коли постало питання, кого ж обрати для сім'ї, не вагаючись, вирішив підписати угоду з Марією Буртик. Адже вся його сім'я вже 2 роки обслуговується саме у цієї лікарки. Наша сім'я визначилася. І ми сьогодні, я підписую декларацію, прийде дружина, підпише. І ми рекомендуємо всім визначитись, бо це є обов'язковою умовою медичної реформи. Кожен мешканець Коломиї має обрати собі сімейного лікаря. Це буде якісніші послуги, це лікар отримує зразу кошти за кожного свого пацієнта, а відповідно ми приходимо до нових умов господарювання. Первинна медицина буде працювати тільки по заключеній угоді з пацієнтом. Марія Буртик каже, підписання декларацій – це тепер щоденна і звична праця для кожного сімейного лікаря. Однак, зізнається, хвилювання усе ж було, коли оформлювали першу офіційну угоду, тим паче з міським головою. Я сьогодні півдня дуже хвилювалася. Насправді, змішані почуття і хвилювання, і пишаюся собою десь в якійсь мірі. Мені дуже приємна така довіра. Тим часом під кабінетом пані Буртик вишикувалась ціла черга. Це депутати Коломийської міської ради. Серед них і заступник міського голови Олег Дячук. Він рекомендує усім коломиянам якомога швидше укласти угоду та водночас якомога рідше звертатись за допомогою до медиків. Це є елемент, скажімо, довіри один одного. Тобто ми довіряємо лікару, лікар нас веде, має той певний облік по нас і надіємося, що будемо всі здорові. І всім коломиянам також бажаємо бути здоровими, нехай ця реформа впливає тільки як найкраще. Ще один заступник мера Володимир Бойцин сьогодні підписує декларацію з сімейним лікарем Лідією Ріпецькою. Тепер ви підписуєте, будь ласка, 2 ваші декларації. Це оці 2 віконечка, так? Відзначає зручність та простоту оформлення договору. Будь-яка нова справа потребує, скажімо, і навиків, і відповідної техніки, що дає змогу на даний момент нам почати працювати. Наші лікарі пройшли достатню вишколу для того, щоб можна було зробити. Процес запускаємо. Сподіваємося на активність наших коломиян, сподіваємося на те, що найближчим часом ми зможемо досягнути бажаного результату. Нагадаємо, згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, процес підписання декларацій з лікарями повинен був розпочатись 2 квітня. У Коломиї трохи змінили дату, адже вирішили розпочати підписання після Великодніх свят, пояснює головний лікар Коломийського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Мельничук. Тепер кожен, хто
визначиться із сімейним лікарем, повинен прийти, щоб підписати угоду. Вам попередньо можуть зателефонувати лікар чи його помічник, або ж ви можете самотужки обрати зручний день для підписання договору. Фактично розпочали вже підписання декларації в електронному варіанті. У нас 3 приміщення повноцінно вже готові для підписання декларації в комп'ютерному варіанті. Лікарі розпочали цю процедуру. Загалом система цілком виправдовує себе, однак є технічні проблеми, поки неможливо зареєструвати у ній дітей до 14 років. Лікарів ще тестують системи. Маємо технічну велику проблему, що неможливо на сьогодні укладати декларації по дітках до 14 років, але супровідна компанія Medis, яка нам здійснює такий супровід, власне, і Хелсу підключення, обіцяє, що за декілька днів цю ситуацію виправлять. Отже, стосовно дитячої поліклініки і дитинства взагалі по місту Коломиї, будуть додаткові оголошення про те, що можна звертатися вже до педіатрів та сімейних лікарів стосовно укладання декларацій для діток до 14 років. А доросле все населення вже спокійно від сьогоднішнього дня може звертатися вже в амбулаторії міста Коломиї міського центру для укладання таких декларацій. Єдине прохання у медиків, аби спростити процедуру та скоротити її час, це наявність у пацієнтів ксерокопії паспорту та коду чи свідоцтва про народження дитини. До слова, кожна людина особисто повинна прийти і зареєструватись. Діти до 18 років у супроводі батьків чи опікунів. Ми робимо все можливе для того, щоб уже у нас пішов цей процес повною силою. На жаль, у нас ще є певні технічні складнощі, пов'язані з тим, що нам не вистачає комп'ютерної техніки, але ми організуємо потік пацієнтів так, щоб не тільки лікарі заповняли декларацію, а також і були відповідальні особи, це медсестри, реєстратори, які б вводили дані пацієнтів з тим, щоб ми прискорили цей процес. До підписання е-декларації готувались не лише медики, оновлювали матеріально-технічну базу первинної медицини, придбали комп'ютери та принтери. Однак та техніка, що була на робочих місцях, здебільшого вже застаріла. Технічні проблеми, оскільки його з названих приміщень Леонтович і Чорновола Шевченко, у нас фактично всі робочі місця обладнані. Там одиниця варіант, де не вистачає комп'ютерів. Так, в дитячій поліклініці, на жаль, поки що знаходяться тільки 2 комп'ютери, і ми ще очікуємо доповнення комп'ютерної техніки. Так, ось, але і навіть на наявних комп'ютерів маємо проблеми, оскільки десь на благодійники допомагали, стоять старі операційні системи, які не дозволяють працювати. Тому є певні складності. Ну, ми, я думаю, з технічно з часом вийдемо з цього положення, оскільки міська рада пообіцяла долучитися, дооснастити нас, а також депутати обласної ради Івано-Франківщини. Терміну завершення підписання декларації немає, однак медична спільнота Коломиї вирішила все ж визначити межу. Це 1 липня. Каже Володимир Мельничук, прогнозують, що до того часу більшість людей все ж підпишуть угоду з медиками на обслуговування. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. Всеукраїнський фольклорний фестиваль «Писанка» відбувся у Коломиї. Масштабне мистецьке дійство тривало 2 дні. У суботу та неділю центральну частину столиці Покуття заполонили співи, танці, майстер-класи, виставки та вечірні концерти. До нашого міста приїхали гості з різних регіонів України та навіть інших країн. Другий фестивальний день розпочався урочистою ходою. Учасники мистецького дійства прямували до площі біля музею писанкового розпису. Власне, там була розташована головна сцена. До нашого міста приїхало багато делегацій з Польщі, Румунії, Естонії, Словаччини, Молдови і, звісно, з різних областей України. Вони вітали коломиян зі святом і дякували за запрошення, і дарували подарунки. Хочу дякувати гарно музею писанки за запрошення і подарувати. Тут не з пару писанок пані директор і пану музею писанки. Хочемо подякувати організаторам за запрошення, за це все, що ми тут маємо нагоду так побачити. Сьогодні ми зі своїми колективами тут у вас на вашому чудесному празднику. Ви знаєте, ми всього лише 2 дні в Коломиї, але вражень дуже багато, дуже багато. Вітання через заслужену артистку України Анжеліку Рудницьку передав міністр культури Євген Нищук. Коли Коломия цвіте вишиванками, писанками і вашими усмішками, бути тут втричі приємніше. Я бажаю вам натхнення, щастя, набратися цієї
позитивної енергії, сонця, радості на багато-багато часу вперед і отакими ж дружніми і гарними бути кожного дня. І дозвольте зачитати вітання від міністра культури України. Бажаю всім невичерпної енергії, творчого натхнення, чудового настрою, щирого спілкування в мистецькій атмосфері. Нехай творчі здобутки учасників фестивалю зігріють серця людей і згуртовують на добрі і корисні справи на благо України. Міністр культури України Євген Нищук. Благословили присутніх владики Юліан Гатала та Василь Васюк. Подякували за приїзд до столиці Покуття усім учасникам і представники місцевої влади. Кажуть, будуть і надалі розвивати цей фестиваль, щоб примножити традиції українського народу. Вітаю всіх вас на нашому 11-му фестивалі «Писанка». Фестиваль «Писанка» – це не тільки збереження наших неймовірних традицій, це не тільки розповсюдження нашої творчості, нашого мистецтва, а це ще і розповідь. Розповідь про наше славне місто. Дарувати писанку – це прояв поваги, приязні. То всі, хто сьогодні на фестивалі, обдаровані цим. Також мушу зауважити, що коломийська писанка відкриває культурно-масовий сезон на Коломийщині. Учасники фестивалю в захваті від проведення цього заходу. Кажуть, дуже раді, що приїхали в Коломию. Вся Україна повинна так спілкуватися, нести культуру нашого краю сюди, переймати культуру цього краю. І чим більше будемо спілкуватися, тим буде краще нам. Сильніша буде наша Україна. Так, і сильніша Україна. Задоволеними залишилися і глядачі. Містяни і гості столиці Покуття радіють, що наші звичаї зберігаються і стають відомими все далі і далі. Це просто чудово, тому що де як не в нас. Маємо говорити про писанку, про показувати писанку, наше мистецтво пропагувати. Напевно, це символічно і це дуже добре, і ми щасливі від цього, що саме в нас. Ми є українці, ми повинні дотримуватися своїх обичаїв, своїх традицій і будемо тоді процвітати, і будемо знати, що Україна, ми живі. Я є солдат 1-ї протитанкової батареї 10-ї гірсько-штурмової бригади. Сьогодні вийшов з дружиною з Надією на наш фестиваль. Я дуже радий, що ми процвітаємо. І ми, наше майбутнє, наші діти – це наше все, що є на даний момент в нашій Україні. Коломия – це моє любиме місто. Я тут виросла, я тут вчилася. І знаю, що вона, це місце, воно найкраще на всій землі. Де би не їхав, де би не був. У Коломиї відбувся етнофестиваль вишиванок. Упродовж дня писанкове місто майоріло хрестиковими візерунками. І біля ратуші, і на сотні, і біля писанки відбувалися різноманітні заходи. До пізньої ночі коломиян розважали піснями, танцями, флешмобами, майстер-класами та показами. Рясний дощ у Коломиї не шкодує ані людей, ані техніки. Така, здавалося б, геть не фестивальна погода не лякає організаторів першого у писанкові етнофестивалю вишиванок «Колорит». Незважаючи ні на що, свято продовжується. Від негоди новеньку вишиванку Сергій Котюр ховає під курткою. Заступник міського голови каже, цю сорочку купив сьогодні на Коломийській стометрівці, яка у фестивальний день перетворилася на ярмарок вишиванок. Це мені вишиванка нашої майстрині з села Воскресінці. Скільки вона коштує? 1200 гривень. Організатори розповідають, замислили фестиваль «Колорит», аби якраз популяризувати місцевих вишивальниць та дизайнерів автентичного одягу. Основна ідея – презентувати наших майстрів, які працюють з вишиванкою. Адже наша Коломия, вона відома великим нічним базаром, але дуже багато туристів, коломиян, не мають
туди комфортної можливості попасти, особливо вночі. Тому ідея полягає в тому, щоб презентувати їх більше в центрі міста, зробити це як атракцію нашу міську і представити їхні роботи для людей. Пані Ганна на ярмарку продає сорочки, які вишивала її онучка власноруч. Ці 600, а ці по 300. Це ручна робота. Жінка теж вишиває, каже, кожну сорочку необхідно виготовляти з любов'ю, навіть якщо це бізнес. Треба вибрати гарний узір, гарні нитки підібрати і мати силу волі сидіти вишивати. Зірка Левицька надає перевагу машині й вишивці. Жінка – дизайнерка. Шиє вишивані сорочки та сукні уже 3 роки. Сама розробляю схеми, в основному під замовлення працюю ці речі в єдиних екземплярах. Скільки коштує така вишиванка? Найдешевша і найдорожча? Від 1500 до 4,5-5. Та не вишиванками єдиними. Програма фестивалю «Колорит» доволі насичена, і щоб встигнути на усі заходи, треба бути дуже спритним. Фестивалю додали місцеві танцювальні колективи, які влаштували флешмоб. Артисти своїми тілами вибудували логотип фестивалю. Зачарували коломиян та гостей фестивалю і колоритні хлопці зі Львова, які танцювали гопака зі зброєю. Шаблезуб – це школа цього мистецтва. Вона налічує понад 2000 учнів у 4 областях країни. Цікаво, що шаблезубівці планують організувати таку школу і у Коломиї. Ми в пошуках молодих хлопців, які дотримуються здорового способу життя, які не п'ють, не курять, хочуть розвивати, самовдосконалюватися. Цікаво, що тренери та учні школи бойового гопака не тільки демонстрували своє вміння обходитися із бойовими косою, палицею, довбною, шаблею, ціпом та серпом, а й навчали усіх охочих вправно поводитись зі зброєю. Кажуть, найважливіше – втримати інвентар під час бою. Саме основне – це як потрібно тримати саму зброю. Втрата зброї – це є найгірше. В бойовому варіанті обов'язково потрібно тримати 2 руками і старатись не випустити її з рук, тобто мати міцний хват. Пані Вікторія уже 13 років живе у Лас-Вегасі. До Коломиї приїхала до мами у гості. Жінка – активна учасниця усіх локацій фестивалю. Заодно намагається оволодіти і бойовою палицею. Тяжко, дуже тяжко, але дуже цікаво. Та й це ще не все, чим вражав фестиваль «Колорит». Біля місцевого музею писанки організатори облаштували справжній подіум. Там свої роботи демонстрували 5 дизайнерів Коломийщини. Загалом майже 50 суконь та сорочок під супровід живих інструментів у виконанні колективу «Бандура Стайл». Дуже гарно, що такі дійства проходять, щоб люди не забували свою історію, власне, вишиванки. Дуже тішуся, що відбуваються такі фестивалі, але, можливо, все-таки не в цей час. Мені це дуже подобається. І навіть так, чесно, я би хотіла трошки прийняти участь. Дизайнерські вишиванки довірили одягнути учасницям конкурсів краси «Княгиня Покуття» та «Студміс Коломия». Відчуття відповідальності, тому що ти несеш повну відповідальність за цю сукню, яка на тобі, ти знаєш, що вона коштує шалені гроші. І твоє завдання – якнайкраще її показати для народу. Постановниця етноподіуму Марія Куленка каже, ретельно відпрацьовували із моделями кожен рух. Коломия таке вперше, і наскільки я знаю, в Україні не багато таких фестивалів. Тобто саме такого варіанту етноподіумів.
Місцеві дизайнери розповідають, радіють, що відтепер матимуть нагоду демонструвати одяг у рідному місті. Вишиванки можна вдало поєднувати з елементами сучасного гардеробу і при цьому залишатися завжди в тренді. Аби влаштувати колоритний фестиваль вишиванок у Коломиї, організатори готувалися 3,5 місяці. Загалом близько сотні людей працювали над тим, щоб перше таке дійство у Писанковій було яскравим. І сподіваються, не останнім. Що змогли, скажімо так, те зробили. Раді, що міська рада започаткувала такий фестиваль для того, щоб популяризувати нашу вишиванку, підтримати тих людей, які її носять. Вже ввечері на містян чекала драйвова шоу-програма. До пізньої ночі у середмісті виступали гурти Tiny Steps, Ангажмент на вівторок та Madheads. Марина Максимів, Соломій Мардарович, Андрій Флоря. Події НТК. Дизайнерський ремонт в інтернаті. Дві коломиянки відремонтували ігрову кімнату коломийського будинку інтернату. Благодійниць підтримали небайдужі. Усього за 2 тижні Уляні Топорковій та Марині Гаврилюк вдалося змінити все. Сіра кімната інтернату перетворилася на яскраве, світле і практичне приміщення для ігор та вживання їжі. Відкривали кімнату приїхав Віталій Яворський, на той час виконуючий обов'язки начальника департаменту соціальної політики обласної адміністрації. Однак зробити це посадовцю не вдалося. Чому? Покажемо далі. Жовте, зелене, коричневе. Це улюблені кольори Христини, вихованки коломийського інтернату. Тепер таких барв тут стіни, підлога, меблі та навіть батареї. А ще 2 тижні тому це було сіре приміщення, на яке без сліз було неможливо дивитися, розповідає дизайнерка Уляна Топоркова. Світло дуже темне, так як в підвалі. Просто столи, просто крісла і жахливі стіни. Вони собі скручено сиділи тут на цих кріслах. Попри дуже скромний інтер'єр, у закладі чисто і це приємно вразило, ділиться коломиянка. Дуже чисто, діти всі доглянуті. Уляна разом із подругою Мариною вирішили, що зможуть змінити умови перебування вихованців інтернату. Спершу замислили відремонтувати хоча б 1 кімнату інтернату, яка служить тут і ігровим приміщенням, і їдальнею. Та зрозуміли, що власних коштів їм не вистачить, тому оголосили збір грошей у соціальній мережі. Перша проблема, з якою зустрілися – знайти майстрів. Не дуже всі хотіли ще й братися. Ми почали других шукати, знайшли дуже хороших майстрів, які дуже швидко все зробили. Ми самі навіть не успіли кліпнути очима, як уже все було готово. Як має усе виглядати, дівчата намалювали на папері, а далі робота закипіла. Коломиянки розпочали із заміни електричних дротів, щоб встановити якісне освітлення. Щоб зберегти тепло, зробили нижчою стелю, а ще подбали про м'яку та теплу підлогу. Чесно, робилося все хоч так, як для своїх дітей. Все розраховано під їхні специфічні характери, їхню поведінку, тому все укріплялося. На стіні новенький телевізор. Дівчата його теж купили за гроші, які надсилають небайдужі люди. На флешку ми скачаємо мультфільми, розвиваючи якісь передачі. Марина та Уляна кажуть, точно б не впорались, якщо б не помічниці, вихованки інтернату. Все допомагають. Вони такі наші помічники. Все, вони навіть, ти можеш їм не говорити. Машину розрізати за 2 секунди поможуть. Все, це все вони нам тут розкладали. Допомагають дівчатка благодійницям і дерево малювати. Це зображення зі змістом, а ще буде практичним, розповідають організаторки ремонту. На дереві будуть у нас рамочки. Ну і так як тут дівчатка старші є, старші групи, дуже багато все роблять самі руками. Такою співпрацею дуже тішиться вихованка інтернату Юля. Та гарно любила, дітки малювала. Хотілося і дітям зробити якось світліше, і добріше, і приємніше, але і цим людям, які з цими дітками працюють, бо насправді це все дуже важко. Відки сили і терпіння беруть оці няні, вихователі. На стіни кімнати дівчата зафіксували бізіборди. Це дошки для розвитку дрібної моторики рук. Вони можуть це щупати, крутити, вертіти, перебирати, навіть деякі елементи можна попробувати. Цікаво, що ці дошки Монтесорі волонтери зробили власноруч, за ніч перед відкриттям, бо дуже їх підвели ті, у кого вони замовляли.
таке приладдя. Розчарування повне, тому що, на жаль, як це часто буває, то, що замовляєш в інтернеті одне, картинка дуже гарна, і по факту прийшло неякісне, фарба бралася до рук, все було відірвано, хоча з цією людиною безпосередньо ми вели постійно переговори. Ми просто не могли лишити так стіну, лишити дітей. Скупили повністю всі аліменти, всю фурнітуру, всі шрупи, дошки. Знайшли всі аліменти і всю ніч крутили повністю. Зробили за ніч ці бізіборди. Увесь ремонт та обладнання кімнати обійшлися дівчатам у трохи більше, як 70 тисяч гривень. Результатом коломиянки задоволені, бо вже бачили реакцію дітей на їхню роботу. Кажуть, посмішки дівчаток-вихованок інтернату – це найвища оцінка. До нас зайшла Даша, Даші 12 років, і в неї поглиблена розумова відсталість. І Даша просто впала на цей диван, схопила це яблучко і взяла нас за ручки і почала просто гратися, розумієте? Такі емоції, що ну, дитина бачить це все, розумієте? Ми не для влади робили, не для людей, не для комусь щось доказати. Діти хочуть уваги, це, і вони абсолютно такі дуже добрі, дуже щирі. Мить офіційного святкового відкриття відтерміновує директорка закладу, бо каже, варто зачекати Віталія Яворського. Це виконуючий обов'язки директора обласного департаменту соціальної політики. Керівниця коломийського інтернату пропонує йому святкову стрічку перетнути. До слова, ані посадовець, ані департамент ні копійкою не доклалися до якісного і красивого ремонту. Чи не стидно вам сьогодні прийти сюди, відкривати, перерізати стрічку до кімнати, яку зробили двоє просто небайдужих дівчат? Нам ніколи не соромно за ту роботу, яку робиться в інтернатах. І ми завжди вдячні волонтерам і небайдужим людям, і меценатам за те, що вони допомагають створювати цю красу і покращують умови перебування наших підопічних. Що ви зробили для того, щоб перебування було кращим? Ну, якщо ви ставите питання мого особистого звіту, що я зробив, ну, воно, в першу чергу, мабуть, не зовсім коректно. Я виконую свої функції згідно посадових інструкцій. Після усього чиновник, який приїхав із заступницею з Івано-Франківська, напевно, за державні кошти, за ножиці такі не береться. Керівниця інтернату, яка й запросила обласне керівництво, каже, усі кімнати закладу ремонтували минулоріч. Скільки грошей ви витратили на ці ремонти? Я не можу вам це сказати, бо це були благодійні поступлення. Погоджується, ремонт, який зробили волонтерки Уляна та Марина, дуже відрізняється від того, який був зроблений попередньо. А ще сподівається на майбутню співпрацю із небайдужими. Будуть всі такі кімнати. Хочу подякувати Марині і Уляні за таку роботу, всім, хто долучився. Належний ремонт у кімнатах інтернату обіцяє і Віталій Яворський, представник департаменту соцполітики. Запитаємо керівника, вона скаже, що вона хоче зробити, і тоді приїдемо, і якщо будете мати бажання, приїдете і подивите, що буде зроблено. Ми чекаємо на запрошення. Добре. Радіо «Сяйво» має 1 мільйон слухачів. Влітку спеціальне обладнання встановили у Герасимові, що на Тлумаччині, та у річці, що на Косівщині, яке забезпечує мовлення хвилі у цих регіонах. Якісні звук та наповнення ефіру радіо «Сяйво» на Тлумаччині та Городенківщині можна почути на 107 FM. А от мешканцям Косівщини варто вмикати хвилю на 102,8 FM. Любомир Згурський, водій з чималим досвідом, каже, як тільки сідаю авто, одразу вмикає радіо, бо де, як не на місцевому «Сяйво», про новини дізнатись. Оперативно працюють журналісти радіо «Сяйво», це хороше джерело місцевої інформації. Коломиянин – постійний слухач хвилі ще й тому, що на 106,8 дають час тутешнім виконавцям для ротації. Приємно, що вони популяризують місцевих артистів. Я сам співаю багато років, і це дуже важливо для нас. Хочу бути я з тобою, серце ти завжди зі мною, стала ти мені близькою, чи підеш ти слід за мною. Ви слухаєте «Коломийські новини», перед мікрофоном Віктор Поворозник. Вітаю вас, сьогодні ви почуєте. З новинами регіону вже 14 років знайомить незмінний ведучий інформаційних випусків на радіо «Сяйво» Віктор Поворозник. І новини можна почути 5 разів на добу на хвилі 106,8 FM радіо «Сяйво». Це понад 15 хвилин оперативної інформації життя міста, Коломиї, району та області. Окрім місцевих новин, розповідають слухачам працівники радіо і всеукраїнські події. А ще тут чимало культурологічних та розважальних програм.
Ось і добігають кінця тривалі зимові свята. Зовсім скоро Радіо Сяйво зможуть почути ще більше слухачів. Загалом близько мільйона. Це підрахунки директора приватного підприємства Радіостудія Сяйво Василя Дем'янюка. Нещодавно місцева студія отримала нагоду вести мовлення для слухачів Тлумачини, Городенківщини, Косівщини, а ще хвилю можна буде почути і на частині Чернівецької області. Був оголошений конкурс на прораховані частоти. Якщо в Коломи ми мовимо на 106,8, то на 107 буде у Герасимові і на 102,8 в Річці. Це вежі ОРТПЦ. Це найвищі точки тої території. У нас є рік на запуск цього, але я сподіваюся, що ми до літа справимося з цією установкою обладнання на цих точках. Василь Дем'янюк припускає, Національна рада з питань телебачення та радіомовлення визначила переможцем конкурсу саме Радіо Сяйво, тому що колектив, яким керує, дбає про якісне наповнення ефіру. Найкраща музика, найкраща інформація. Ми маємо більше 3 годин інформаційних програм, що інші претенденти цього не мають. Плюс в нашому ефірі звучить тільки українська і зарубіжна. Ми відмовилися від російськомовної і від російської пісні. На цьому все. Дякуємо вам за увагу. Почуємось. Радіо Сяйво. Сонячна хвиля. Марина Максимів, Андрій Гарашчук. Події НТК. У Аргентині встановили пам'ятник писанці за проєктом Коломиянина. Малюнок великоднього яйця Мирослава Ясінського сподобався аргентинцям найбільше, тому його і обрали для монументу. Цікаво, що оригінальний пам'ятник у аргентинському місті Апостолес встановили на перехресті вулиць Україна та Польща. Монумент перший такого роду на південноамериканському континенті є своєрідним символом взаємодії двох спільнот – української та польської, які емігрували сюди ще 120 років тому. Орнаменти для однієї половинки яйця вигадували поляки, а на іншій половинці – малюнок нашого Мирослава Ясінського, який каже, що у своєму ескізі поєднав космацько-покутську писанку. До кого ж, як не до Коломиян, звернутися за ескізом пам'ятника писанці? Певно, так подумали у Аргентині. І тоді надзвичайний повноважений посол України в Аргентинській республіці написав офіційного листа до керівництва музею писанки у Коломиї, де дуже просили допомогти створити унікальний малюнок для половинки яйця, бо іншу оформлюватимуть польські майстри, розповідає керівниця Коломийського музею писанки Ярослава Ткачук. Ці дві громади вирішили таким чином, що це яєчко, яке буде скульптурне, стояти на площі в Апостолесі, буде представляти половину Україну, а інша половинка буде представляти традицію Польщі. Терміни були дуже стислі і вимоги особливі. На писанці мали бути зображені особливості писанкарства усієї України, продовжує Ярослава Ткачук. І ми не мали можливості, скажімо, оголосити якийсь там широкий конкурс. Ми запросили на таку коротку нараду Мирослава Ясінського і запросили так само Кіращука нашого Олега. Усього за тиждень коломийські автори зробили кілька ескізів та надіслали аргентинцям. Про те, що найбільше їм припав до душі саме проект Мирослава Ясінського, автор дізнався від журналістів уже після встановлення у Аргентині монумента великодньому яйцю. Бо я не знав, що вибрали мою писанку і тільки вже побачив готову, виконану. Мирослав Ясінський каже, і хоча робилося усе поспіхом, на своєму ескізі намагався зобразити історію. І дуже тішиться, що і самі аргентинці, і українці, які живуть там, зуміли її прочитати. Полоса, яка так динамічно розділяє писанку на дві рівні частини, створена за допомогою безкінечника, як символ безкінечності українського роду, я собі так уявив. І у верхній частині дві птахи, такі я взяв писанкові, дуже такі мої улюблені, вони символізують Україну і ту діаспору, якби вони одна до другої, і вони з'єднані такою кривулькою, і всередині хрест, як символ християнства, і кривулька, яка поєднує Україну і ту діаспору. В нижній частині там риби, то є символ води і в християнстві, як символ Ісуса Христа, тобто вічного життя. Крапочки, то як засіяне зерно, яке проросте з позитивом. Перехресні лінії, то як засіяне поле. Верхня частина більше така до космацької, а нижня вже така до покуття. Пам'ятник писанці, який встановили в аргентинському місті Апостолес на перехресті вулиць Україна та Польща, виглядає дуже незвично, бо тримачем для яйця є монументальна рука, сама
ж писанка розміром 2х1,5 метра з одного боку з українським малюнком Мирослава Ясінського, з іншого – польських авторів, яких коломиянин, до слова, не знає. Дві частини, українська і польська, вони абсолютно діаметрально протилежні, але в тому є цікавість, не сприймаються разом. Тобто, коли дивишся на українську, то не бачиш іншої. Чесно кажучи, не знаю, хто автор, бо мені, наприклад, цікаво. Мирославу Ясінському монумент писанковому яйцю у Аргентині дуже сподобався, незважаючи на те, що виконавці роботи внесли певні зміни до проекту коломиянина. По-своєму стилізували, ну не до кінця, може, так, як я намалював, але не в гірший бік, скажімо, я претензій не маю, мені сподобалось. Цікаво, що після побаченого у Аргентині українська громада у Парагваї і собі захотіла такий пам'ятник, тому попросили проекти коломийських майстрів Олега Кирощука та Мирослава Ясінського. Просто працюю, а як вийде, то все в божих руках. Приємно би було, звичайно. Коломия звучить вже на інших континентах. Гарно. Марина Максимів, Андрій Гарашчук. Події НТК. У Коломиєві тепер є ще одна унікальна писанка. Окрім найбільшої писанки у світі, музею писанкового розпису та найдавнішої писанки, яка тут зберігається і датується 15 століттям, у Коломиї тепер ще є й найсучасніша 3D-писанка. Це подарунок місту від благодійного фонду «Покуття» та його засновника Андрія Іванчука. Висота яйця разом із підставкою 9 метрів, на писанці кілька тисяч ліхтариків, які утворюють різні написи, орнаменти та зображення. Вперше 3D-писанку у Коломиї засвітили на Великдень. Величезна писанка навпроти міської ратуші – несподіванка для усіх, навіть для керівника Коломиї Ігоря Слюзара. Нічого не можу сказати. Замислив подарувати таке незвичне яйце рідному місту Андрій Іванчук. Ми хотіли зробити сюрприз. Засновник благодійного фонду «Покуття» каже, придбати та подарувати для Коломиї оригінальну писанку з 3D-ілюмінацією поважав за необхідність, бо де, як не у найписанковішому місті, їй бути. Ми ж писанкова Коломия, ми столиця писанкового краю, у нас є музей писанки. І оця така сучасна інтерактивна писанка, і щоб люди розуміли, що це таке майбутнє. Якщо такої би не було в Коломиї, це би було неправильно. Інтерактивну писанку з кількома тисячами ліхтариків, які утворюють тематичні орнаменти та написи, поки встановили у самісінькому центрі Коломиї. На кожне свято її оформлення буде змінюватися за допомогою спеціального програмування. Текст на ній різний буде, вона буде мінятись колір, орнамент. Супермодна писанка в Коломиї. Оскільки обійшлося таке диво, Андрій Іванчук не зізнається. Каже, ціну подарунку питати не годиться. Подарунок безплатний. Зарканив до книги рекордів мешканець Нижнього Вербіжа, один із найвитриваліших танцівників чоловічого танцю. Ярослав Ющак понад годину просто неба безупинно танцював аркан. За це він та мешканець Буковини отримали нагороду від представників книги рекордів України. У свої 18 Ярослав Ющак з Коломийщини танцювати не тільки любить, а ще й вміє. Днями так ушкварив, що до книги рекордів України потрапив. Він та ще 60 учасників із Західної України в рамках Гуцульського фестивалю танцювали обрядовий аркан на витривалість під відкритим небом у Татарові. Ярослав Ющак разом із мешканцем Буковини зупинилися після безперервного руху понад 1 годину та 5 хвилин. У самий початок танцю здавалося, що буде не дуже важко. Пройшло 20 хвилин, я кажу хлопцям в колі, що я вже просто не можу. З часом проходило 5 хвилин, 10, приходило якось друге дихання. Коли вже сказали, що потрібно прибавляти темпу, хлопці вже не змогли і дали мені шанс стати найвитривалішим.
До слова, випробовувати сили танцем вирішили 26 учасників з колективу «Гомін Карпат» із Нижнього Вербіжа. Саме тут і танцює Ярослав Ющак. Керівниця колективу каже, й гадки не мала, що її хлопці такі витривалі. Дивувала, що хлопці можуть так без перестанку танцювати. А потім вже трошки побачила, вже й плями червоні на обличчі. Я вже не можу один кричити, я кажу, танцюй ще трошки. Танцівники з Нижнього Вербіжа вражали представників Книги рекордів та глядачів не лише витривалістю. Хлопці раз за разом будували вежу тілами. Я рахувала, вони 20 разів піднімалися на вежу. Люди вже казали, керівник, заберіть вже дітей, вони вже плечі не тримають, та й вони падають, піднімаються, але все одно вилазили. Ярослав Ющак каже, ніколи й не мріяв до Книги рекордів потрапити. Та щасливий, що отримав такий шанс і його не прогавив. Ну це приємно, це просто такі відчуття, ніби в житті нічого не змінилося, але відчуваю себе так трішки на піднесному дусі. Це круто. Пишається своїми підопічними і Мар'яна Марук. Я була настільки щаслива, що я казала, що я всіх розцілую. З Нижнього Вербіжа. Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК. Шампіньйони або ж печериці давно посіли міцну позицію в раціоні багатьох людей. Вони смачні, прості в приготуванні і дуже доступні. Наш наступний матеріал розповість, як самому виростити шампіньйони в домашніх умовах. Адже на Коломийщині є люди, які знають все про печериці. Цього літа Галина Досин познайомилася із такими підприємцями та дізналася секрети вирощування печериць та рецепти страв із грибів. Можливо, її поради будуть актуальними для вас, коли готуватимете святковий стіл. Коломиянин Борис Васкул за освітою вчитель математики, ще у юності знайшов собі хобі і зацікавився печерицями. Перша спроба власноруч виростити шампіньйони була понад 20 років тому. Так якось спонтанно йшов по Коломиї, побачив книжку, захопився, так в сьогоднішній день, напевно. Завзяти навчання, удосконалення та практика, і вже останні 15 років гриби для Васкулів є сімейним бізнесом. У Дебеславцях мають три камери з вирощування печериць, які повністю автоматизовані та комп'ютеризовані. Але власник називає це поки середнім рівнем виробництва, оскільки для постійного потрібно мати 5 таких залів. Тоді можна укладати договори з великими супермаркетами, магазинами і мати постійний збут. Але, каже, кожен охочий може самостійно виростити екологічно чисті та свіжі гриби у себе вдома. Треба грибницю все-таки закупити, тому що її зробити дуже складно. А є технології, є зараз півфабрикати, що в ящику приходить компост, приходить торф, ви собі вдома кладете, там підвалі, і це все вирощується. Заводи є у нас в Україні, вже нарешті є заводи, які це все виготовляють. Такі мішки отакі до нас приходять, ми їх тримаємо деякий час, вони пророщуються. Вони вже зі спорами? Так, зі спорами, готовими, так. Далі ми їх вскриваємо, зверху закладаємо торф. Повний цикл порядка 2 місяців. Самий ріс десь до 3 тижнів. У закритих приміщеннях отримувати свіжі гриби можна цілий рік. Шампіньйонам не потрібне світло, зате необхідна хороша вентиляція. Але допускати протягів теж не можна. У холодний період підійдуть тільки утеплені приміщення з регульованою температурою, оскільки знадобиться й додаткове опалення. Якісний компост, стабільні температура та вологість – основні правила вирощування печериць. Наприклад, у камері весь рік треба підтримувати в середньому 18 градусів. Вологість може бути від 65 до 85%. Є другі гриби, які їх знищують, та паразити, які живуть на його тілі. Фахівець радить, обираючи печериці в магазині, пам'ятайте, що свіжий шампіньйон має молочно-білий колір. Взагалі цей гриб зберігає корисні властивості тільки до тижня. Тому завізні шампіньйони – це викидання грошей на вітер. Отруєння ними неможливе, але й смаку не буде. В ідеалі у кожному районі мають бути місцеві виробники, які забезпечать населення свіжим продуктом. Коли розломлюємо, от це має бути розове. Ну, в крайньому чуть-чуть темніше. Якщо воно вже чорне, гриб вже не свіжий. Парасолька знизу, вона має бути отакою. А зазвичай половина більше, половина чорна. Тому що він приходить
ну як, приходить десь дуже здалека, і в нас не дотримуються при перевозці, при зберіганні, не дотримуються якраз ці температурні режими для того, щоб його зберігати. І щоб ніжка була біла, а не було чорного кольору. Тоді, якщо чорний колір, то він вже гриб, значить, не свіжий. Збирають печериці різних розмірів, в залежності від потреб споживача. Більший, середній. Ми потрапили на збирання грибів для фарширування. Вони найбільших розмірів. Основне спорядження під час збору врожаю – ніж та рукавиці. А ще є спеціальна технологія. Що? Берете гриб. Я маю знайти найкращу. Найбільший. Найбільший. Це пасує? Так, пасує. Цей добре. Прокручуєте, берете його рукою. Давайте так, щоб вам було видно. Оцей беремо гриб. Так, берете рукою, прокручуєте. Лівою, правою? Правою? Ні. Так. Добре, прокручуємо. Лівою. Правильно, лівою. Прокручуємо. Легенько прокручуєте. Так. Давай витягуєте. Це я залишаю так, якби там? Так, нічого. Все, витягуєте так. Далі. Так він виглядає. Так. Що ми далі робимо? Відро. Окреме відро тут є для відходів, я розумію. Для корінчиків, так. Треба відрізати корінчик. Так, так. Доки він брудний, я так розумію. Ні. Ні, я таки нижче. Має в середньому на товщину ножа має бути. Отак, викидаємо. Так. А це кладемо в ящик. А це залишився ось такий результат. Кладемо в ящик. Отож, перший пішов. Для недосвідченого працівника процес збирання, напевно, такої для мене, процес збирання такого ящика, напевно, затягнувся би десь на добру годину. Але ось так виглядає ця вся продукція, зібрана фахівцями. З верхніх полиць працівниці збирають гриби на спеціальному пересувному обладнанні. На що ви маєте звертати увагу зараз? На розмір гриба, який завеликий, більше зриваємо, менше лишаємо. А ще жінки діляться цікавими рецептами з печериць. Морожену рибу піджарити, потім в овочі дається і гриби, і в духовку і запікається, і дається гарячою. А ще радять маринувати шампіньони самостійно. Це вийде вдвічі, а то й втричі дешевше, якщо купувати в магазині. Кілограм шампіньйонів, бажано, ми все беремо малі, маленькі. Кілограм шампіньйонів, 100 грам оцту, 100 грам олії, 4 чайних ложки цукру, 2 ложки солі. Це в каструлю, щоб закипіло, кидаєте гриби і 15-20 хвилин проварили і в суху банку закрили і не треба стерилізувати. Наразі в області є 3-4 підприємства такого рівня, як у Дебеславцях. Десь за рік-два Борис Васкул планує облаштувати додаткові зали з вирощування шампіньйонів та матиме вже стабільний процес. Якщо тут все вдасться, вони можуть стати потужними виробниками не тільки на Прикарпаття, а й всій Україні. Галина Досин, Андрій Флорія для подій телеканалу НТК, села Дебеславці Коломийського району. Єдина на Коломийщині страусина ферма, що у Спасі, може закритися. Про це розповів господар Роман Сухарук. 6 років тому чоловік мав амбітну мету – вирощувати страусів та годувати українців дієтичним продуктом. Купив пташенята, але згодом з'ясувалося, що нікому страуси не потрібні. Готується птахів продати, та й на тому все закінчиться, каже, купив собі індиків і з ними простіше. Як живеться африканським страусам на Коломийщині? Та чому спаського фермера спіткала невдача у страусиному бізнесі, Галина Досин розповість. Як тебе звати? О, інтерв'ю. Ух! Страус – це найбільший у світі птах. На зріст сягає до 2 метрів 70 сантиметрів. У неволі страуси живуть до 50 років. Буває, що доживають і до 70. Розвивають швидкість 60-70 км на годину. Середня вага – 50-75 кілограмів. Окремі самці можуть важити і більше центнера. Через велику масу тіла страуси не можуть літати, розповідає спаський фермер Роман Сухарук. А що вони їдять взагалі? Все, зерно їде там до 3 місяців, спеціальні корми, вже хімія, а так то переважно овес, пшениця. Самець може бути агресивним, коли бачить загрозу собі чи самкам. Основний захист – лапи. Пан Роман розповідає, що одним ударом може зламати ногу коневі, а на фермі зі злості буває лупасить в огорожу. Вони вже як агресивні, то вже видно. Ходять всіх. Пір'я підіймають, вони такі. Але це тільки в період розмноження, я так розумію? Так, а такого нема такого, щоб вони були. І взагалі самки чи самці агресивні? Самці, самки ні. О, дивіться, йому не подобається. Ну. Ух ти, які!
Ух, нічого собі. До нього трудно підійти. Тепер він вже агресивний. Оце він же агресивний, так? Мало хто знає, що у страуса дуже великі очі. Найбільші серед наземних тварин. Яка красуня. Дійсно гарна. Очі такі великі, класні. Часто страусів приручають і утримують заради їхніх величезних яєць та поживного м'яса на спеціальних фермах. Також цінним продуктом є шкіра. Пір'я страуса використовується як прикраса та елемент декору. Окремі підприємства виробляють навіть сувеніри з кісток страуса. Зі шкарлупи яєць також виготовляють декоративний посуд, абажури для освітлених приладів, корпуси для годинників, а на наших теренах пишуть писанки. Фахівці з нетрадиційної медицини закликають використовувати наріст на дзьобі та пальцях ніг страуса як сировину для ліків. Дивіться, який. О, дзьоб. Слухайте, воно все рівно такий міцний. Ай-яй-яй, є. М'ясо страуса належить до продуктів вищої категорії, відрізняється цінними якостями і дієтичними властивостями. Вживання корисно для людського організму, адже у ньому мало жиру і калорій. Воно добре засвоюється, має багатий вітамінно-мінеральний склад. Про шкоду страусятини для організму людини не може бути й мови. З філе готують різні страви, але як дієтичний продукт його краще вживати з овочами. Рекомендується їсти людям з підвищеним тиском, цукровим діабетом, захворюваннями кишечника і печінки. Єдиний недолік страусятини – висока вартість екзотичного продукту. Наприклад, у нас кілограм коштує десь 400 гривень. Ну, воно похоже, як дека, таке лекове м'ясо, лише то, що воно пісне. Щоправда, пан Роман ходив у різні ресторани, кафе, готелі, але кухарі розводили руками. Страусів готувати не вміють. Фермер щиро дивується, бо сам варить, смажить, запікає це м'ясо, і щоразу це вдається легко та смачно. Зберігає страусятину у морозильній камері. Дуже смачні і субпродукти, а особливо яйця. Ну, може бути 2 яйця на тиждень, може бути 1 яйця, то залежно від клімату. Що яйця собою уявляє, який це продукт? Дієтичний теж продукт. Вага, якийсь розмір є його? Стану? Ну, до кілограма, 800 грам, 900 кілограм. Ну, з одним яйцем можеш попоїсти? Скільки людей? 30 чоловік. І класичне приготування, як з корисним? Ну, збиваєшся міксером, і можна різні приправи додаєте, і все. Ага. Ти можна омлети жарити, хто як що. Раз, два, три. І тут густий жовток, ну це, напевно, треба збити. Традиційно сілька, перчик, трішки дамо сметанки, молочка і зелені. 6 років тому чоловік мав амбітну мету – вирощувати страусів та годувати українців дієтичним продуктом. Купив пташенят, але згодом з'ясувалося, що нікому страуси на Прикарпатті не потрібні. Зараз на фермі у Спасі залишилося 7 птахів. Фермер хоче їх продати оптом та й на цьому страусиний бізнес завершити. Бо вони в рік з'їдають 2 тонни зерна. Купив собі індиків, з ними все простіше. Ну, у нас на Україні не знаю, що з них можна мати. То інакше собі думав. То думав, би були старші, тому молодих докуповувати і річних на м'ясо. А то нема смислу. Нема. Це розходи великі, а доходів. Отож, страусина ферма може закритися, бо немає збуту продукції. Тому фермер Роман Сухарук запрошує до співпраці всіх охочих. Телефон для інформації 096 115 90 60. Галина Досин, Сергій Угрин зі Спасу для подій телеканалу НТК. Замість старих розбитих доріг – ідеальні небесні траси, а замість автомобіля – літак. Коломийські пілоти Андрій Блінов та Ігор Табанюк пропонують переходити на повітряний транспорт. Кажуть, це вигідно для підприємців, яким часто доводиться їздити у бізнес-справах. Адже до Києва літаком 1 година 40 хвилин. Послуги пілота можна замовити на аеродромі, а можна й самому оволодіти цим видом транспорту. Аби кермувати сталевим птахом, потрібна ліцензія приватного пілота. Її можна отримати після 1,5-місячного навчання у Коломийській пілотній школі. Там якраз зараз набирають курсантів. І з таким документом можна кермувати власним літаком, брати двокрилого в оренду або ж розвиватися у цьому напрямку та отримати престижну професію льотчика. То як у Коломиї стати авіатором, дізнавалася Галина Досин. Не просто літати у власне задоволення, а й розвиватися та вчити інших. Так кажуть коломийські авіатори-професіонали Ігор Табанюк та Андрій Блінов.
Вони очолюють Прикарпатську дитячо-юнацьку спортивну асоціацію малої авіації. Працюють із дітьми і з дорослими. Пропонують стрибки з парашутом та безпосередньо польоти. А ще закликають коломийських бізнесменів переходити на повітряний транспорт. Тому запрошують всіх охочих на навчання у школу пілотів, яка діє на Коломийському аеродромі. Зараз триває набір у нову групу. До слова, Коломия є філіалом Західноукраїнської школи авіації, яка діє у Львові. Плануємо тим, хто закінчив нашу льотну школу, можна буде у нас взяти літак на прокат. Якщо вам треба буде в Київ по справам, чи во Львов по бізнесу, чи за кордон, ви можете взяти у нас літак на прокат. Це у всіх нормальних розвитих країнах є. Розпочати навчання у школі може кожен охочий, незалежно від віку та освіти. Треба зібрати пакет документів – це паспортні дані, код, фотографія 3х4, військовий квиток чи довідка з військкомату. Навчання на вибір є очне та заочне, триває півтора місяця. Складається з теоретичної та практичної частин. Навчатиме курсантів інструктор Ігор Табанюк, який має на це відповідну ліцензію від Західноукраїнської школи пілотів. На сьогоднішній день авіатор вже має 17 випускників, які літають самостійно. Видаються 6 конспектів по дисциплінам, такі як навігація, аеродинаміка, конструкція літака, воздушне право, метеорологія і безпека польотів. Через півтора місяця здаються зачети, не екзамени, зачети, на яких потрібно на 100 питань відповісти 86 вірно. Даються 3 варіанти відповіді, на яких не так складно відповісти. Теоретичне навчання коштує 16 тисяч гривень. Далі потребує пройти медичну комісію. В Києві є 3 різних заклади, які приймають цю комісію і дають право виконувати польоти. І далі приступаємо до практичного навчання польоти. Потрібно налітати 42 години. За ці 42 години потребує заплатити немалу суму. Тут, на жаль, вона коштує в переводі на долари, тому що ми бензин і багато яких розходів, запчастини, вони все одно прив'язуються до долара. То в доларах це еквівалент 150 доларів льотна година. Загальна сума виходить до 7 тисяч условних єдиць, до 7 тисяч доларів. Цю суму не обов'язково платити відразу, а частинами або навіть поступово пропорційно набраним польотом. Зараз у школі мають 5 робочих літаків, ще 2 доукомплектовують. Курсанти розпочинають навчання на ось такому літаку українського виробництва «Аеропрак-22». Техніка настільки доступна в управлінні, що вже за 3 години учень самостійно кермує двокрилим. Найскладніші моменти у навчанні – це зліт та посадка. У цього літачка м'яка амортизація, тому початківцям якраз буде зручно. Володівши ним, можна впевнено пересідати на будь-який інший. Навіть на літаки нового покоління, як, наприклад, ось цей. Гордість Коломийського авіапарку – новенький 4-місний «Ротокс-914». Він легкий, повна маса до 850 кілограм. Це мається на увазі з пасажирами, з багажом, сам літак і паливо. Паливо 130 літрів, має крейсерську швидкість 225 кілометрів за годину і розхід десь 24 літра на годину. І відповідна вартість в районі 200 тисяч євро. Він новий. І з цього парку це єдиний новий літак. Після іспитів курсант отримує ліцензію. З таким документом можна брати літак в оренду або ж розвиватися у цьому напрямку та отримати престижну професію льотчика. А люди бізнесу можуть придбати власного сталевого птаха, зберігати якого пропонують в ангарі на Коломийському литовищі. Самий дешевий літак буде коштувати порядка 20 тисяч доларів. На навчання у школу інструктори запрошують саме коломиян. Кажуть, у нас є багато заможних людей, які фінансово спроможні стати пілотами.
купувати літак, який коштуватиме як хороший автомобіль, і виконувати за час 40 польоту до Київ або Дніпро за 2 години, Харків за 3 години, Одеса за 2 години 40 хвилин. І це все реально. Ну, я власно літаю по своїм справам кожен тиждень. Аби розказати та показати, що є на Коломийському литовищі, тут готують день відкритих дверей. 14 жовтня на Покрову запрошують усіх на свято авіації. Організатори обіцяють, що буде весело та цікаво. Ми виставимо всю техніку, ми покажемо, що ми можемо, як ми можемо. І ще ми хотіли би, діло в тому, що ми запускаємо ще парашутну секцію. Заняття буде безкоштовне. Ми запускаємо кружок юних пілотів. Заняття будуть безкоштовні. Ми запускаємо секцію дельтапланіристів, парапланіристів. Всі заняття будуть безкоштовні. До слова, громадська організація «Прикарпатська дитячо-юнацька спортивна асоціація малої авіації» діє в Коломиї 8 років. Її очолює Ігор Табанюк, його заступник Андрій Блінов. Кажуть, все роблять за власні кошти. Зараз розширюють та добудовують ангар, який вже буде площею 15x36 метрів. Кілька днів тому зробили нову доріжку для виїзду літаків на злітну смугу, а згодом облаштують ще й нову стоянку. Галина Досин, Сергій Горин, події НТК. У Коломиї відкрили скеледром. Такий проект – ідея коломиянина Івана Візнюка, який реалізував його за допомогою громадського бюджету. Облаштувати скелелазний стенд у місті обійшлося у 283 тисячі гривень. До слова, це перший реалізований проект у рамках громадського бюджету у 2018 році. Для того, щоб не впасти, треба знаходити камні, за які можна зачепитися пальцями. І треба дуже міцно триматися і мати силу в руках. І хоча 9-річна Катя на скелодромі вперше, поводиться впевнено та дотримується усіх правил. Таку штучну скелю ще не підкорювала, а от справжніх подолала вже не одну, бо 2 роки відвідує гурток скелелазіння при станції юних туристів. Ми вчимось зав'язувати системи, різні вузли, зав'язаємо на стіну, робимо дюльфер і через вісімку спускаємося. Коломийський скелелазний стенд вже оцінила і Аліна. Дівчина каже, це хороше місце для тренувань. Допомагає розвивати м'язи. І коли залазиш і сідаєш, це дуже класно. Створити таку локацію у місті – ідея коломиянина Івана Візнюка. Чоловік – керівник громадської організації «Спортивно-гірський клуб «Білий камінь». Тут займається розвитком гірських видів спорту, а це альпінізм, скелелазіння, різного роду сплави, туристичні походи. А рік тому Іван Візнюк замислив облаштувати у Коломиї скеледром, а тому написав проект та подав його на голосування громадського бюджету і переміг. Вартість проекту 283 тисячі. Займався реалізацією відділ економічного розвитку. Відтепер на скелелазному стенді у Коломиї усі охочі від 4 років у світлу пору доби можуть займатися болдерингом. Це є лазання невеликі, невисокі траси, але складні, з серією певних зачіпок. Проект реалізований за кошти громади міста. І перша його умова має бути, що він має бути загальнодоступний. Єдине і певні правила. З обов'язковими правилами і діти, і дорослі можуть ознайомитися на самому ж скелелазному стенді. Ви можете безпосередньо прийти своєю дитиною під своїм наглядом займатися, або віддати дитину, скажімо, на одну з секцій станції юних туристів, чи там, скажімо, пластунів. Цікаво, що Коломийський скелодром – це не суцільна конструкція, яку привезли і встановили. Скелелазний стенд будували на місці. А встановити його вирішили на території станції юних туристів у Коломиї. Висота штучної скелі – 3 метри, довжина – 7. Внизу стендів застелили страхувальні мати. Вона двостороння дозволяє лазання з двох сторін. Загальна площа близько 66 метрів квадратних спортивних лазерних площин. Зачіпки і рельєфи. Тобто це основні елементи, за які безпосередньо йде фіксація спортсмена, там, учасника. Іван Візнюк продовжує займання на цьому стенді корисне, бо розвиває усі групи м'язів. То навіть гімнастам я б порекомендував, чи борцям зайнятися частково цим видом спорту, хоча б спробувати. І при правильному тренуванні і підходу розвивається гармонійно все тіло. Розвивається мислення, треба прораховувати свої ходи на пару кроків вперед. До слова, скелелазіння з 2020 року – олімпійський вид спорту. І я надіюся, що ця споруда стане поштовхом для того, що ми виховуємо перших коломийських спортсменів. Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК. Давай, за себе!
Коломийська родина прийняла жити до себе волонтера з Америки. Тепер Вінсент Танг 2 роки мешкатиме у нашому місті та стане новим членом родини павлінців. Працюватиме американець на базі платформи Space Up. Чим займатиметься волонтер корпусу миру у Коломиї? Як адаптовується, покажемо далі. О, молодець! Вінсент Танг у Коломиї трохи більше тижня, вже знає кілька десятків українських слів. Волонтер 2 роки мешкатиме у коломийській родині Ольги та Богдана Павлінців. У подружжі є 2 дітей – це 6-річний Стас та 3-річний Марко. Малі хоча й не знають англійської, але одразу подружилися. І з новим тепер майже членом родини. Він трохи знає українську. Він з нами грається завжди. Футбол. Він ще не привик до нагрівок і фанок, але скоро привикне до них. Про те, що до Коломиї приїде волонтер з Америки, подружжя стоматологів Ольга та Богдан прочитали у соціальній мережі і одразу запропонували, щоб той жив у них. Ми така екстремальна сім'я, мабуть. Багато хто запитує, чому, як ви так наважились. Нам захотілося якось зробити щось для нашого міста. Та як іноземні волонтери приїжджають до нас допомогти своїм досвідом певним. Цікаво, що родина не володіє досконало англійською, але кажуть, запросивши американця жити до себе, отримали чудову нагоду усією сім'єю вивчити іноземну мову. Нам вистачає, щоб зрозуміти один одного, але я думаю, що в процесі нашого спільного перебування ми будемо досконалюватися. Вінсенту Тангу 25. Він приїхав з Нью-Йорка до Коломиї якраз у свій день народження. Каже, йому дуже пощастило із українською родиною. Сім'я дуже гостинна. Будинок, у якому я тут живу, гадаю, навіть більший та красивіший, ніж той, у якому я живу в Америці. До слова, родина, яка прийняла до себе Вінсента, спершу навіть і не знала, хто до них приїде – хлопець чи дівчина. Єдине, мали підготувати окрему кімнату з усіма вигодами. У нас була така вільна кімната, тому ми виділили без проблем. Вінсент Танг приїхав до Коломиї на запрошення місцевої платформи Space Up. Тутешній координатор Михайло Данищук зв'язався із представництвом Корпусу миру. Це урядова американська організація та заповнив усі необхідні документи. Нас обрали зі списку тих організацій, котрі подавали свої заявки. І нашу організацію потрапив волонтер Вінсент Танг. Вінні – так називають коломийські нові колеги американського волонтера. Вінсент – досвідчений мандрівник, відвідав 55 країн. Захоплюється дайвінгом та серфінгом. За фахом він економіст, працював у тамтешніх компаніях, які займаються міжнародними інвестиціями. Хлопець каже, від такої роботи насолоди було мало, хоча й добре заробляв. До слова, усі витрати на проживання та харчування в Україні Вінсенту Тангу компенсовує Корпус миру. Я вирішив змінити рід своєї діяльності і займатися громадською роботою. Волонтер зізнається, Україна одразу сподобалася, вразила хлопця і Коломия. Він вже відвідав музей писанки і каже, нічого схожого досі не бачив. Місто маленьке, але дуже красиве. Вже встиг оцінити американець і нове робоче місце у Space Up. Каже, дуже сподобалася колективна атмосфера. Михайло Донищук каже, упродовж 2 років Вінсент Танг у Коломиї співпрацюватиме із місцевими організаціями. Зокрема, на базі Space Up відбуватимуться кілька навчальних проєктів для студентів та школярів. Навчатиме волонтерів і охочих освоїти англійську. Він досить відкритий до співпраці з усіма секторами в місті. Це і з громадою, і організаціями, і з міською владою, з школами, коледжами і так далі. Також плануємо проєкт з дітьми-сиротами. Хочемо організувати їхнє дозвілля. Я думаю, він може бути корисний, адже він знає, як працюють з такими дітьми в Америці. Опісля кожного робочого дня Вінсент Танг щовечора повертається до своєї коломийської родини. За короткий час у них уже з'явилися традиції завжди вечеряти разом. У Вінні вже навіть є улюблені страви. Дуже подобаються деруни, пельмені і вареники. Дуже смачна їжа. Марина Максимів, Ігор Кофлюк. Події НТК. Цьогоріч новорічна ялинка у Коломиї найнижча за усі, які були раніше. Усього 10 метрів заввишки. Новорічну красуню привезли до нас із Корнича. Головний атрибут різдвяно-новорічних свят встановили перед ратушею, причепурили минулорічними прикрасами та вогнями. Урочисте засвічування ялинки відбулося на Миколая. Оцінити красуню прийшли сотні містян, серед яких були і ми.
Самого ранку біля щойно встановленої ялинки у центрі Коломиї людно. Це пан Юрій разом із колегами метушаться. Чоловік каже, мають багато роботи, бо перш ніж взятися до прикрашення зеленої красуні, треба підвести електрику, надійно закріпити дроти, розповідає робітник Коломийського зеленого господарства. Натягуємо троси, укріпляємо під гірлянди. Пан Юрій продовжує те, що ялинка цьогоріч буде справжньою красунею. Коломияни можуть не сумніватися. Він ж її власноруч одягатиме. Колеги допомагатимуть. У нас є досвід, ми 3 роки це одягаємо вже. І хоча на ялинонці ще жодної іграшки немає, а містянам вона вже подобається. Кажуть, мала, але вдала. Прекрасно. Гарно. Та одразу засмучується, що таку красуню зрізали, бо кажуть, та могла б ще багато років рости. Я не проти цієї, що рубають. Краще придбати штучну і не рубати ліси, бо в нас так екологія не дуже. Ялинку, яка тішатиме містян усі різдвяно-новорічні свята, цього року привезли з Корнича. Там вона росла на подвір'ї пана Василя. Тепер від зеленої красуні біля хати мешканця Корнича лише пеньок. Трохи посадив за близько коло хати. Почала стіна тріскати. Вона ж має силу, тож коріння розходиться. Василь Дудчак каже, ялинку садив власноруч 28 років тому. А коли та почала заважати, вирішив запропонувати зелену красуню забрати Коломийській міській раді, щоб встановили її у середмісті. Шкода, ну але слухайте, шкода і хат подзвонив хлопцям, і вони вирішили забрати. Володимир Наливайко, керівник управління комунального господарства, каже, цю ялинку обрали з багатьох інших, бо вона особлива. Вона дуже гарна з тим, що вона не зелена, а така ніби як срібна. Має природні шишечки такі, як на мене, нижчі, але гарніше, ніж того року. Одягнуть зимову красуню у середмісті Коломиї у минулорічні прикраси, продовжує Володимир Наливайко. У нас є дуже гарні гірлянди тогорічні. Монтажні роботи ялинки обійдуться місту не менше, ніж 10 тисяч гривень. А тому загальна вартість новорічного атрибуту цьогоріч приблизно 15 тисяч. Миколаю! Миколаю! Слава Богу, добрі люди! Хай вам завжди добро буде! Всі гуртом ви тут зібрались, бачу ялинку, гарно прибрали. Настав час вже її засвітити. 1, 2, 3! Ялиночко! Жива, гарна, святкова, новорічна, створює дуже гарний настрій. Дуже гарно. Краще би було одного разу купити штучну ялинку, тому що я дуже сильний противник того, щоб зробували живе. Але дивиться вона дуже гарно, мені подобається все. Як і кожного року, у нас гарна ялинка, у нас гарне місто і у нас все супер. Ось і завершується 2018 рік. Для когось він був найкращим, а комусь приніс і негативні моменти. Наша телевізійна родина щиро вітає вас із прийдешнім 2019 роком та Різдвом Христовим. Нехай наступний рік принесе нам усім багато щастя, удачі, посмішок, тепла і світла. Нехай він буде сповнений яскравими фарбами, приємними враженнями і радісними подіями. Бажаємо всім у новому році бути здоровими, красивими, коханими і успішними. Веселих свят вам! До побачення!